Вітаю! Із початком війни росіяни атакують українські промислові об'єкти та склади, випускають ракети по нафтобазах ЄТС та окуповують атомні електростанції. Через ймовірність хімічного чи радіаційного забруднення в Україні почали частіше вимірювати радіаційний фон. Також перевіряють воду. Як це відбувається на Буковині і яка ситуація? Сьогодні дізнаємося в очільниці обласного центру контролю і профілактики хвороб Наталії Хопко. Це передача «Щепої», це мене звуть Оксана Сопрович. Ходім. Пані Наталія, вітаю вас, доброго дня. Вітаю, пані Оксан. Розкажіть, будь ласка, в умовах воєнного стану на тлі небезпеки хімічного радіаційного забруднення, яких заходів вживає обласний центр контролю профілактики хвороб на Буковині? Що ви перевіряєте? З першого дня повномасштабного вторгнення нами забезпечується щоденний контроль якості питної води в контрольних точках, а також контроль радіаційного фону в контрольних точках тричі на день. У випадку виникнення небезпеки забруднення повітря з тієї чи іншої причини, як то було нещодавно, скажімо, в Тернопільській області, ми приймаємо рішення про посилений моніторинг в тих місцях, де слід переконатися в безпеці. Угу. Що передбачає посилений моніторинг і скільки він триває? Ну, якщо зазвичай ми могли контролювати якість питної води в контрольних точках, скажімо, там один раз на тиждень, того було достатньо для контрольного зрізу, зараз це щоденно. Тобто посиленість передбачає з більшою частотою. І, в принципі, це передбачає також необхідність виїжджати в ту чи іншу точку області, залежно від ситуації. Станом на зараз, яка ситуація у Чернівецькій області, що показує моніторинг? Відповідно до моніторингу, всі показники відповідають нормі. Чи можемо ми пройти в лабораторію, подивитися, як, власне, здійснюється моніторинг? Так, звісно, запрошую. Ви зможете поспілкуватися з працівниками лабораторії, які щодня, власне, забезпечують цю роботу. Розкажіть, будь ласка, на що саме досліджують воду, чому, в принципі, це важливо? Дивіться, з моменту введення воєнного стану в нас в Україні змінено порядок моніторингу, моніторингу досліджень, які проводить наш центр. В першу чергу це стосовно контролю за якістю і безпечністю питної води, яку споживає наше населення. Так само радіаційного фону в місті Чернівці і Чернівецькій області та станом атмосферного повітря. Щоденно, згідно встановлених норм тепер і режиму моніторингу, якого ми притримуємося, нам на дослідження доставляється 10 проб води, які досліджуються за санітарно-хімічними показниками у нас в лабораторії, ну і відповідно в мікробіологічній лабораторії за мікробіологічними показниками. Так як у нас зараз військовий стан, звісно, щоб обезпечити себе від якихось змін, моніторинг потрібно проводити щодня. Тому щодня на дослідження доставляється 10 проб. 4 проби, які відбираються з об'єктів, які подають воду в центральну мережу, тобто до подачі води в центральну мережу. І 6 проб води з контрольних точок, які є визначені по місту, це вже безпосередньо відбирається вода водопровідна. Ви зараз вже будете перевіряти, так? Так, так. А чи можемо ми подивитися, як звісно, це працює? Звісно, можете. У нас досвідчений персонал, ми обладнані ми оснащені всім необхідним лабораторним обладнанням, відповідно методиками виконання вимірювань і в принципі, методи виконання вимірювань у нас досить такий широкий спектр їх. Це у нас і титрування, титрометричний метод, і потенціометрія, і фотометрія, газова хроматографія, іонна хроматографія. Ну, ми вам зараз коротенько все це спробуємо продемонструвати. А зараз ми розпочинаємо наші дослідження. Прошу звернути увагу, наш фахівець проводить дослідження води на водневий показник, тобто pH. Для цього ми використовуємо pH-метр, іономір. Зараз ви побачите процедуру проведення вимірювання. Зараз завершили дослідження водневого показника. Який ми отримали результат? Всі результати pH знаходяться в межах норми. Від 6, норма є 6,5 до 8,5 одиниць по pH. pH водопровідної води знаходиться в межах десь 7,2 або там до 7,5. Водневий показник для чого, в принципі, перевіряють? Що може на нього впливати? От в якому разі він може бути перевищений?
Водневий показник, або як ми його називаємо pH, це дуже важливий показник. Він характеризує кислотно-лужний баланс тієї води, якої ми споживаємо. Відповідно, воду, яку ми споживаємо, вона має великий вплив на діяльність всіх органів нашого організму, всіх систем. І багато чинників, які, в принципі, впливають на цей показник, це і природного походження фактори, і це можуть бути і дощі кислотні, які, попадаючи в водне середовище, впливають, змінюють кислотність даної води. І так само певні фактори, які з'являються в результаті різних техногенних наслідків діяльності людини. Це можуть в результаті якихось дій, так само, звісно, і можна очікувати різні випадки під час дії воєнного стану і тих подій, які відбуваються у нас в країні. Це небезпечними будуть речовини, які потрапляють в повітря, припустимо, і добре зв'язуються з водою. Вони так само будуть впливати на кислотно-лужний баланс чи в ту, чи в іншу сторону. Тобто це важливий фактор, тому що він, правда, дуже впливає на наш організм і на нашу життєдіяльність в результаті. Продовжуємо дослідження зразків води з використанням іонного хроматографа. Це новий сучасний прилад, який дає змогу скоротити і час дослідження, і, звісно, досягнути більш високих точних результатів. А що саме тут досліджує? З даної програми моніторингу в даний момент ми визначаємо вміст нітритів, як показник, який був визначений до обов'язкового контролювання. Це речовина, яка відноситься до групи азоту. Сюди входить і аміак, і нітрити, і нітрати. Ці сполуки мають властивість в процесі хімічних перетворень переходити одна в іншу. І нітрити, відповідно, можуть перейти і в нітрати, які дуже являються небезпечними для організму, тому що викликають кисневе голодання тканин і таке захворювання, як медгемоглобінемія. Особливо це небезпечно для дітей до 3 років. Що впливає на нітрити? В якому разі цей показник може бути перевищений? Нітрити, як і група азоту, вони можуть потрапляти в воду, як і природнім шляхом. Це із ґрунтів, з підземних вод, через опади, інші природні фактори. А так само, звісно, це як наслідок діяльності людини. Тобто це підприємства, які мають відношення до цих речовин, з якими вони здійснюють певну діяльність промислові. Так само це сільське господарство, яке використовує пестициди, які містять азотні групи. Відповідно, тваринницькі ферми. Ну і, в принципі, це такі основні якби джерела надходження. Ну, звісно, через атмосферу наразі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, якщо певні речовини, які, знову ж таки, зв'язуючись з водою, можуть утворювати ці сполуки, можуть суттєво вплинути і забруднити нашу воду. В разі, якщо показники все ж таки будуть перевищені, який тоді протокол дій, як ви будете попереджати населення, куди ви звертаєтеся? Ну, в першу чергу, відповідно до наказів, розпоряджень нашого Міністерства охорони здоров'я під час дії цього підсиленого моніторингу, в разі виявлення відхилень по показниках, чи то в воді, чи в ґрунті, неважливо, в будь-якому об'єкті дослідження, який ми досліджуємо, ми на протязі 2 годин повинні надати інформацію Міністерству охорони здоров'я, військово цивільну адміністрацію і по необхідності за спільно прийнятим рішенням повідомити населення. Чи були у вас такі випадки? За час дії цього моніторингового режиму у нас таких ситуацій не траплялося. Загалом, якщо брати період від початку повномасштабного вторгнення, які тенденції ви спостерігаєте? Тобто показники, вони в межах норми, але чи є якісь перевищення, чи вони, в принципі, не змінювалися? Показники не змінились, ніяких перевищень у нас в цих контрольованих точках не виявлялось. І, в принципі, сказати, що відбулись якісь зміни в складі, в якості води, також не відмічалося. Скажімо так, вода – це досить такий мінливий об'єкт, звісно, в нього немає сталих показників, але щоб сказати, що щось десь так вийшло з якихось вже відмоніторених, вже визначених показників, загальноприйнятих, немає. Ситуації не було. Тим не менше, ви продовжуєте перевірку? Так, ми продовжуємо, тому що моніторинг, якщо він дійсно такий підсилений, він проводиться щодня, дасть нам можливість помітити якусь ситуацію, яку потрібно буде, напевно, усунути або якось на неї прореагувати. Зрозуміло, гаразд. Дякую вам гарно. Так, приємно було познайомитися. Навзаєм.
Як перевіряють воду, ми вже дізналися, а як перевіряють радіаційний фон? В 14 контрольних точках мої колеги на території всієї області забезпечують контроль радіаційного фону. Ну і, власне, одна з контрольних точок розташована зовсім поряд. Ми можемо побачити, як це відбувається. Близько 19 тисяч досліджень було проведено від 24 лютого 2022 року. Перевищень, відхилень від рівнів, які є фоновими і властивими для нашої території, не фіксували. Ми є на одній з контрольних точок, де проводиться щодня тричі вимірювання гамафону. І за даними наших досліджень, перевищень фонового рівня не фіксували, тобто це є ті рівні, які властиві для нашої місцевості. Угу. Розкажіть, будь ласка, як саме відбувається вимірювання і які критерії для обрання власне точки, де це дослідження проводяться? В межах моніторингу щоденно ми проводимо замірювання радіаційного фону в контрольних точках міста. Для цього ми вибираємо площину, в якій би точка ця знаходилася подалі від забудівлі, від транспорту, щоб це не впливало, скажімо так, на радіаційний фон. Радіаційний фон в Чернівецькій області і Чернівцях заміряємо тричі на день. Він не перевищує для даної нашої місцевості і коливається в межах допустимих норм, тобто від 5 до 14-16 мікрорентген. Ще одна небезпека – це радіоактивний газ радон. Він часто накопичується у підвалах, на перших поверхах. А зараз у нас в умовах повітряних тривог, в умовах воєнного стану пацієнти спускаються до укриттів у лікарнях, школярі спускаються під час навчального процесу. Чи перевіряєте ви ці приміщення, яка там ситуація? В обов'язковому порядку ми зобов'язали майже всі школи в Чернівецької області. Там, де є евакуаційна зона, де є сховища для дітей обов'язково ми проводимо заміри радону. Якщо продовжувати тему радону, як його перевіряють перед початком навчального року? Чи зараз тривають перевірки? Хто це перевіряє? Так, наші спеціалісти залучені до роботи комісій, які мають за обов'язок приймати заклади освіти, визначати їх готовність до нового навчального року. І, власне, серед інших досліджень, які дають можливість переконатися, що середовище безпечне, є і визначення рівня радону. Це надзвичайно важливо, оскільки радон може накопичуватись в приміщеннях, які гірше провітрюються, які розташовані в підвалах або навіть на першому поверсі. Тому, власне, ці дослідження також є важливими. І з початком повномасштабного вторгнення, коли починали користуватися власне люди укриттями, чи спостерігали перевищення радону десь? Чи були такі випадки? Були випадки, коли перевищення радону відмічалося, але в тих випадках надавались рекомендації, і відповідно це впливало на оздоровлення приміщення. Угу. А чи можуть люди самостійно перевірити рівень радону, в принципі, радіаційний фон? Чи є такі пристрої, які вони можуть самі придбати і власноруч це робити? Якщо так, то якщо виявляється якесь перевищення, чи можна? Я не впевнена, що є доцільність в тому, щоб мати власний прилад, оскільки, мабуть, все-таки це є прерогативою спеціалістів, і такі дослідження, в тому числі нашою лабораторією, проводяться. Ми можемо на замовлення за заявою провести таке дослідження також і в приватному секторі. Загалом, якщо до питання небезпек, пов'язаних з війною, повертатися, то випадки влучань в інших регіонах чи можуть нести загрозу для Чернівецької області? В якому випадку? Ну, за певних обставин можуть, оскільки має значення, який саме об'єкт пошкоджено, які саме можливі хімічні речовини могли потрапити в повітря, на якій відстані цей об'єкт знаходиться від нашої області, швидкість руху повітря, атмосферні, інші явища. Тому ми ці явища завжди беремо, всі ці фактори беремо до уваги при реагуванні. От, власне, ситуація в Тернопільській області, буквально кілька днів назад, наша група оперативного реагування виїхала і в населених пунктах, які межують з Тернопільщиною, провели додаткові лабораторні дослідження для того, щоб переконатися, що ні продуктів горіння, ні інших хімічних речовин в повітрі не фіксувалося. Ви казали про те, що із початком повномасштабного вторгнення заміри посилили. Що це означає?
Це означає збільшення кількості точок моніторингу, збільшення кратності, як то стосується визначення рівнів радіаційного фону. Для чого ми це робимо? Маючи контрольні точки, ми маємо одномоментний зріз щодо ситуації фактично в усій області. У випадку, якщо б ми виявили перевищення в одній з точок, це було б для нас підставою з одного боку розширити зону моніторингу, з іншого боку це дає насторогу для того, щоб втручатися в таку ситуацію. До прикладу, якщо виявляється відхилення при дослідженні питної води в контрольній точці, з одного боку це є підставою для оздоровлення джерела водопостачання, залежно від того, які саме показники перевищуються, з іншого боку ми можемо робити висновок про забруднення водоносного горизонту в якійсь конкретній зоні, на якійсь конкретній території. Оскільки зрозуміло, що ми не можемо забезпечувати контроль питної води в усіх джерелах водопостачання, це просто нереально, так? Зокрема, в приватному секторі, де користуються водою з індивідуальних криниць. Але якщо ми бачимо відхилення по контрольних точках, ми тоді вже посилено інформуємо населення стосовно необхідності лабораторного контролю питної води або застереження щодо її споживання. Загалом по області ми забезпечуємо моніторинг в 52 контрольних точках. З 24 лютого 2022 року це майже 43 тисячі досліджень за мікробіологічними показниками і 45 тисяч досліджень, близько 45 тисяч досліджень за санітарно-хімічними показниками. У випадку виявлення відхилень, їх було не так багато, це було в 25 випадках, здійснювалися заходи, які дали можливість переконатися за результатами повторних досліджень, що вода відповідає критеріям якості питної води. Якщо підсумувати усе, про що ми сьогодні говорили, у Чернівецькій області станом на зараз, яка ситуація, наскільки безпечно перебувати на вулиці, наскільки безпечно споживати воду, перебувати у водоймах? При дослідженні води водойм ми виявляємо відхилення. Ми проводимо дослідження води не лише в тих місцях, які визначені офіційно місцями купання і відпочинку, але й в водоймах, які полюбляють чернівчани, незважаючи на всі застереження. На жаль, річка Прут, там не можна купатися, тому що зазвичай ми фіксуємо відхилення за результатами лабораторних досліджень, наш міський пляж. І прохання стежити за повідомленнями, тому що коли є застереження, ми відразу ними ділимося. Так само, коли ми виявляємо відхилення при дослідженні будь-чого, ми в обов'язковому порядку цю інформацію надаємо в різних випадках або Держпродспоживслужбі, або Державній службі надзвичайних ситуацій. Ну і загалом це система, яка дає можливість забезпечувати моніторинг небезпек і привести у готовність сили для реагування. На цьому все. Дякую вам. Дякую, пані Оксано. Було приємно з вами спілкуватися. Дякуємо за співпрацю. Навзаєм. Це була передача «Що коїться?». Її гостею сьогодні стала очільниця Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Губко.